Тим часом суд уже встиг обрати запобіжний захід учасникам злочинної групи, що промишляла квартирними крадіжками на території Миколаєва. Судове засідання не обійшлося без скандалу. Один з підозрюваних – громадянин Грузії. Своєї провини так і не визнає. Підтримати його на процесі прибули близькі люди – законна дружина та дружина громадянська, котрі щепилися прямо в залі суду. Даша, иди сюда. Она его не знает, я его жена, я могу не уйти. Позови ее, позовется. Даша, иди сюда. Позовите, зовите ее. То. Мать ребенка моя. Зовите, что вы творите? Что вы творите? Даша, иди сюда. Даша, иди сюда. Она пустит. Что ж, отойдите. С ума сошли? Отойдите. Что ты хочешь ему сказать? Говори, выходи. Я хочу сказать про адвоката, рассказать ему что-то. Сейчас же я могу с ним говорить, правильно? Выходите, выходите. Выходите. Нет, выходите. Марина, что? Щойно втихомирили жінок, як бешкет влаштував підозрюваний. Чоловіка від початку дратувала цікавість до його персони засобів масової інформації. Тож від прохань вимкнути камери він раптово перейшов до погроз та плювання в журналістів. Та при що ти робиш? Та при що? Що робиш, сучка Йова? Я твою маму вийшов. Успокойся, Йова, ну ви ж знаєте. Я ні на що, услиш мене. Чолов'яга до умовлянь коханки не дослухався та продовжував переконувати присутніх у своїй безгрішності. Суд на слово йому не повірив. Обидва підозрювані ближчі 2 місяці проведуть за ґратами. Або ж на волі, якщо знайдуться бажаючі сплатити за них 128 та 192 тисячі гривень застави.